11 вибухів пролунало у тимчасово окупованому Бердянську сьогодні зранку. Українські захисники влучили по штабу та складу паливно-мастильних матеріалів противника. Про це повідомили на сторінці Збройних сил України у Фейсбуці. Перша інформація, яка була, це те, що дим зіймається десь в районі аеропорту Бердянського, який дуже активно використовується окупантами, бо там розміщується і розміщувалося раніше командування, розміщується авіація і інша техніка. Ми це казали, в той бік їхали швидкі. Це значить 100%, що були постраждалі серед особового складу. Ну, якщо ми кажемо про штаб, то є великі сподівання, що там були поранені або загиблі серед командування, серед офіцерів.